Вітаю, любі друзі! Ви на каналі бабусні квіточки, не тільки. Ось така в мене є орхідейка. Як бачите, яка корінція, які в неї. Вона вже розриває горщика. І оскільки я вже почала робити пересадку, зачепилася, як ото кажуть, накидала, то вирішила пересадити її в трішки більший горщик. Ви бачите, що це діп-секрет. Вона не цвіла в цьому році у літнім цвітінням. Вирішила я її пересадити в ось такий горщик. Трішки більший і методом перевалки. Подивимося, що це буде. Я говорила, що зроблю все в закритій системі, а потім вирішила не буду ризикувати саме з цією орхідеєю. Їй подобається саме ось така посадочка. Як пересаджуватиме це не так цікаво. Зараз я замочила, щоб стали трішки. Коріння трішки гнучкішим. Як бачите, у мене творчий безлад. Обробляємо корінці. Я вже говорила неодноразово, що у мене була проблема із бактеріальними хворобами орхідей. Тому періодично я обробляю, а оскільки це мікротравми під час пересадки, обов'язково. Збрискуємо, і коріння стає більш еластичним. Звичайна посадка в кору. Ось так вона витяглася. Як бачите, вже дійсно її нікуди рости. Я трішки розправлю тільки низ коріння, щоб він ще зчепився за... в нову земельку. І перевірю, чи не. Немає там стаканчика. Я просто не пам'ятаю, чи я її пересаджувала тоді після покупки. Але ви бачите, що теж є корінчики непогані, які потрібно сухі обрізати, почистити. Ну що ж, будемо дивитися, що в нас там. Нічого не розумію, щось у мене О, сфокусувалось. Як бачите, стаканчик не витягнути, значить, орхідейка в мене. Була не пересаджена. Зараз я акуратно підріжу його, цей ободочок пластиковий, і витягну. Я думаю, що це не то це якась мочалка, як з останнім часом це буває. Ось так я витягла цю, не знаю, знову ж таки як назвати, мочалку, губку. Точніше, ось стаканчик розрізаний, вибачаюся дуже незручно. Дякувати Богу, коріння ціле. І як бачите, все коріннячко, яке було молоде у цій губці, пропало, його тут немає зовсім. Мені повезло, не така вже я і нещаслива. Тоді був період важкий, і вона вирішила жити і радувати мене. Вчасно я згадала ростучі корінці, є пересаджуємо у, сухий, у суху кору майже, вологу, оскільки корінці в нас мокрі, щоб не було загнивання. Ось так вона гарно помістилася в цей горщик. Як бачите, всі корінці, які були на різні боки. Гарненько заправилися в горщик з усіх боків. Тільки ось отут десь, десь між листочками це повітряним зараз буде. Можливо, колись буде омолодження, можливо, це буде нова рослинка. А зараз я закладаю корою. Це зовсім не цікаво. Я відключуся і закладу. Ось так виглядає тепер рослинка. Це таке, бачите, все рівно один корінчик чи два, не помістилися в горщик. Як завжди поставиш, знімаєш, балакаєш, а кнопку не нажимаєш. Діставати вже не хочу. Продовжимо далі. Довго я думала, що робити із Summer Song. Ця рослина, ви знали, що, знаєте, що я під час моєї епідемії ледь не втратила. Начебто так вона і тримається. І корінчики видно, але вона постійно падає, вона йде в бік. І якось потрібно її пересадити. Я навіть не знаю, в який горщик. Зараз витягну і подивлюся, що там. Бо вже дуже давно хотіла пересадити. Так, як бачите, ситуація з корінням. Коріння є. Пенопласт у мене як тренаж був. Кора непогана, але мало вологоємка. Що тепер із шиєю? Омолодити не вийде, бо немає коріння молодого. Зараз подивимося, що там на шиї, обчистимо і будемо вирішувати. І от, як завжди, виключеним відео, а я розмовляю. Ось тут усі корінці пропали під час склеротизації. Я видалила, наскільки це можливо. Перевірила, чи немає тут гнилих та пустих немає. Ось цю, чому вона пропала, бо немає ось тут жодного корінця. І це сталося цією зимою. Нагадаю, склеротизація це бактеріальна хвороба, втрачається коріння і отрута йде по, всім, по всьому стеблу. І, як бачите, вона тут наростила непогане в'яло листячка. Ось таке коріння, жмут коріння, і гляньте, іде все в один бік. Тобто та сторона в стебло вражене. І невідомо, коли відновиться там регенерація коріння. Так, це у нас листочок травмований, трішки підсох. Це все добре. Збризкую від хвороб і буду шукати, в який горщик посадити її. У мене тільки такий горщик, один з найбільших. Як бачите, займає простір майже весь. Вниз я поклала велику кору і буду засипати в основному її корою. Тут її мікрофлора, вона звична. Ось ці корінці я спробую запустити, запуститися, не вийде. І це теж. Тобто, оці ось тут я запускаю вниз і постараюся закріпити, щоб вона не падала. Цікавого в накладанні нічого немає, єдине, що вам буде торохтіти. Зараз я накладу і повернуся. Вирішила ще показати, як бачите, майже впритул до горщика цей бік, щоб вона не хилилася. Коріння тут все рівно немає. Листочки я теж не люблю заглиблювати, але не знаю, що робити. Можливо, зроблю тут ось так схилом, тому що загнивання може бути і тут, тим більше тут є світонос. Травмувати я теж її не хочу. Все-таки вона дуже перехворіла. Оскільки листочок росте, будемо надіятися, що все буде добре. Ось так я вирішила посадити. Інколи я саджу ось так набік гіпіаструми, коли я гниль вирізана. Тут трішки нижче, а тут, як бачите, і більша відстань. І, можливо, ці корінці все-таки підуть в кору, адже це буде оптимальним варіантом. Ось такі сьогодні дві посадочки я вам показала. Бажаю всім тихо дня і ночі, миру та перемоги! І ще хотіла сказати таку річ сьогодні. Пишіть коментарі, не соромтеся. Можливо, в когось є проблеми, про які я затронула у відео з про технічні проблеми зараз на Ютубі, але все рівно пишіть. Лайки ставте, дизлайки. Я завжди вдячна за будь-яку реакцію. Адже реакція це оцінка моєї роботи. Я вдячна всім за підтримку і до зустрічі в нових відео. Буде ще дуже багато цікавого.